Одеса потонула спокійно у цвіті численних сакур та магнолій. Квітучі дерева створюють у містян зараз весняний настрій, надихають цивільних та військових вірою в перемогу, весни та життя. Красу і натхнення бачив сам і покаже нам Андрій Анастасов. Розмаїття кольорів, яскраве мережево із квітів та затишний спокій впевненої в собі природи. Це ботанічний сад Одеського національного університету під час тяжкої весни 22-го року. Весна пізня і десь на 2 тижні, мабуть, все пізніше трошки квітне. Однією з перших зацвіла білорожева сакура. Тепер тут немає відбою від бджіл та джмелів. Тендітні квіти магнітом тягнуть і людей, заворожують їх своїм виглядом. На історичній батьківщині сакури у Японії вважається, що під час світіння це дерево – символ справжньої краси, яка триває лише мить. Цвітіння сакури, ну, можливо, це і не мить, але це завжди буквально декілька днів, і люди чекають цієї краси цілий рік, щоб за ці 2-3-4 дні насолодитися її красою. Довгоочікуваному сонцю радіє і один із символів України – барвінок. На місцевій галявині він утворив справжнє блакитне озеро. Ну і наші колеги раніше посадили посеред цього озера чудові кущики, форзиці, які рано навесні яскраво жовті. Через те у нас створюється атмосфера зовсім українська. Це кольори українського прапора. Підзарядитися позитивом до саду приходять одесити. Кажуть, енергія пробудження життя надихає. Для мене це цікаво. І не хочу думати про плохому. Чтобы мы так жили сейчас, как красиво в этом ботаническом саду. Просто пришли отдохнуть немножко, душой уже расслабиться, чуть переключиться на хорошее, на что-то. Я очень хочу посмотреть на магнолии, здесь они очень красивые. Дійсно, ще одні місцеві зірки – магнолії. Ця екзотична рослина загадкова та чарівна, має дуже сильний аромат, а ще цікава тим, що вона одна із найстаріших квіткових дерев у світі. Хто трішки пам'ятає ботаніку, спочатку були там хвощі, плавуни, хвойні рослини, а потім з'явилися магнолії. І вже тільки після магнолії з'явились на землі всі ті квіти, які ми знаємо сьогодні. Тобто це прапрапрапрабабуся всіх квітів. Тож всім своїм виглядом природа нагадує людям, що життя завжди перемагає. З вірою у перемогу. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Ну і, власне, на продовження думки, щоб ми всі так жили, як зараз гарно в Одеському ботанічному саду. Суперова фраза з Одеси. Ну а далі час новин.